Я понял. Подання Солонівського районного суду щодо визначення конкретного суду повністю покладається на розсуд суду. Дякую. Захист, хто бажає першим? Так, як до нас. Ну, давайте. Дякую, шановний суд. Я насправді трохи здивований, що пан прокурор ставиться до подання байдуже, оскільки він каже, що йому байдуже, в який районний суд буде направлено відповідне кримінальне провадження відносно Володимира Рубана та Надії Савченко. Я звертаю увагу шановного суду, що трохи більше, ні, навіть і не більше, ніж два місяці тому прокурори наполягали на тому, що дане провадження має бути направлено саме до Чернігівського районного суду Чернігівської області. І на чолі з генеральним прокурором намагалися поперед рішення суду навіть з цього питання повідомити про це суспільство. А сьогодні вже абсолютно не цікаво, куди буде направлено це провадження. Я, як і тоді, залишаюся на тій думці, що дане кримінальне провадження має розглядати Печерський районний суд міста Києва. За всієї поваги до голови Печерського районного суду, до суддів, які там працюють, саме вони мають розглядати це кримінальне провадження. В обвинувальному акті чітко визначено місце, які події, де мали відбуватися, до чого начебто готувалися Володимир Рубан та Надія Савченко. Це було відомо ще з початку повідомлення про підозру, це було відомо під час першого розгляду даного взагалі питання у Верховному суді, і під час другого розгляду у Верховному суді також ми свою думку з цього приводу висловлювали. Я вважаю, що це є Печерський районний суд, який має відповідне і забезпечення суддями, які мають допуск до державної таємниці, але вже каже прокурор, що там її немає, і мають відповідне приміщення. І це, до речі, той районний суд, в якому, за версією обвинувачення, мало відбутися кримінальне правопорушення. Щодо клопотання свого колеги Олександра Шадріна про перевірку підстав тримання під вартою, законності тримання під вартою щодо зміни запобіжного заходу, шановний суд, я хоч і підтримую дані клопотання, але ж хочу, якщо мені колеги дозволять, трохи від себе додати. Безумовно, наразі абсолютно чітко всім відомо, яка ситуація склалася. 15 лютого 2019 року щодо Володимира Рубана та Надії Савченко завершився запобіжний захід у вигляді тримання їх під вартою. Це очевидно, шановний суд. І абсолютно очевидно було просто звіряче порушення діючого кримінального процесу, коли троє суддів Чернігівського апеляційного суду, не знаю, чи вони були перелякані, чи їх якось іншим чином мотивували, але вони в ухвалі по результатам розгляду подання про визначення територіальної підсудності чомусь вказують таке, керуючись статтями 176-178, 194-331, з яких невідомо підстав 331. Вони вважають, що запобіжний захід Савченко Надії Вікторовні та Рубану Володимиру Володимировичу продовжити на термін до 60 діб до 15 квітня 2019 року включно, без визначення застави. Ставлять на це печатку, і це в Україні визнається владою
законним рішенням суду. Шановний суд, скажіть, будь ласка, як би ви мене сприймали, якби я прийшов, а в мене піджак на іншу сторону вивернутий? Як би ви мене сприймали? Ви, мабуть, би спитали мене, що відбувається? Ти себе нормально почуваєш? Як би ви сприймали людей, якби вони ходили задом наперед? Це ненормальна ситуація, шановний суд. До кого ми можемо звернутися для того, щоб цю ситуацію виправити? Ми чекали, поки Солом'янський районний суд не зможе вирішити питання навіть про початок засідання. Ми чекали, поки апеляційний суд визначиться, що це має вирішувати питання Верховний суд. Ми чекали, поки Верховний суд повернув знову до вас. Скільки ми ще будемо чекати для того, щоб вирішити одне єдине питання – повернення осіб у природнє правове становище? Всі розуміють, що це рішення суду є абсолютно незаконним, але всі чекають. Ви, як завжди у нас система працює, ви там оскаржуєте, домагаєтеся, щоб це рішення було скасовано, або щодо нього буде постановлено якийсь там вирок щодо суддів, а потім будемо вирішувати це питання. Ми не можемо так себе поводити щодо осіб, які тримаються під вартою незаконно. І це ж не просто я вважаю, що вони тримаються незаконно. Це абсолютно очевидний факт. І прокурор, який сьогодні присутній в судовому засіданні, про це абсолютно чітко знає. Бо саме він в Чернігівському апеляційному суді поруч з клопотанням, безпосередньо з поданням Чернігівського районного суду, поклав ще два клопотання про продовження терміну дії запобіжного заходу Володимиру Рубану і Надії Савченко. Він знає, що так не можна було робити. Він абсолютно був впевнений, що Чернігівський апеляційний суд задовольнить ці клопотання. Для чого? Коли я в Чернігівському апеляційному суді кажу, слухайте, це ж не вбивці, не наркомани. Одна герой України, народний депутат, Надія Савченко, 5 років цій владі, вона 2 з них провела в Росії в тюрмі і вже другий рік проводить в Україні в тюрмі. Другий – Володимир Рубан. Ну, про його заслуги казати взагалі, я вважаю, що немає сенсу, бо кожного в Україні спитає, хто такий Володимир Рубан, він відповість, що це особа, завдяки діям якої біля 1000 осіб повернулося з полону. Я казав в Чернігівському апеляційному суді, навіщо це робити? Закінчується термін запобіжного заходу, визначайте територіальну підсудність, нехай їдуть додому, відпочинуть, помиються і приїдуть до суду, якому визначено підсудність територіальну, і вирішать питання, так як того вимагає закон. Ні. Вигадали там якісь підстави, написали статті, все нормально, підбили і продовжили термін дії запобіжного заходу. Так не можна, шановний суд. З точки зору права так не можна. Є ще одна підстава, шановний суд. Я не знаю, чи будуть казати про це мої колеги, але я про неї скажу. З 31 березня дещо змінилося в Україні, і всі це відчувають. Змінилося. Очевидно, змінилося. І я гадаю, що 21 квітня ці зміни стануть більш ніж очевидними. І ця справа щодо Володимира Рубана і Надії Савченко, мені здається, це остання справа за тієї влади, яка скрізь бачила зраду, дуже багато зрадників, скрізь бачила терористів. Оце остання справа. Так, я закінчу. Так, я закінчу саме щодо клопотання. Так ось, хто перший прийме рішення щодо звільнення дійсно героя України і ще одного героя України з-під варти? Хто наважиться повернути в тому числі і довіру до суду, і можливість зрозуміти, що законні рішення виносяться саме в київській апеляції, не в чернігівській, а в київській? Чи ми подивимося на чернігівських суддів трьох і скажемо, так, ми не можемо нічого з цим зробити, це їх проблеми? Це ваші проблеми, шановний суд, бо до вас ми звертаємося. І ніхто, крім вас, цього не зробить. Тому я повністю підтримую відповідні клопотання, прошу їх задовольнити, змінити запобіжний захід і Володимиру Рубану, і Надії Савченко, бо вони наразі знаходяться під вартою незаконно.
абсолютно незаконно. І прошу вас відповідне кримінальне провадження направити до Печерського районного суду, там йому і місце, для розгляду його по суті. Дякую. Пане Запорожець, у мене до вас запитання. Є рішення Верховного суду, в тому числі викладена думка 25 лютого 2019 року, де зазначено, що доводи захисників про направлення кримінального провадження до місцевого суду в Печерському районі є необґрунтованими. Тобто ці питання вже обговорювались і вища судова інстанція вже висловилася. З цього приводу. Ваша честь, я вважаю, що кожного разу, коли провадження надходить до апеляційної інстанції з поданням про визначення територіальної підсудності в межах юрисдикції апеляційного суду, апеляційний суд визначає дане питання і вирішує, виходячи з обставин, без посилання на рішення Верховного суду. Наскільки мені відомо, то є відповідні, можливо, негласні домовленості, в тому числі між керівництвом Печерського районного суду, щодо не направлення цього кримінального провадження до Печерського району. Оскільки в самому рішенні ми не бачимо, чому суд вважає, що доводи відповідних представників про направлення до Печерського районного суду є необґрунтованими. Дякую. Адвокат Рибін, який є адвокатом і моїм, і Володимира Рубана, вам, в принципі, дуже, скажімо так, популярно розказав, чому люди були позбавлені волі, і чому люди далі утримуються, чому утримуються абсолютно свавільно. І утримуються вже більше року, без всяких на то, скажімо, підстав. Я зараз поясню, чому. Тому що свого часу, в 2014 році, після того, як відбувся Майдан, який назвали Революцією Гідності, а по статтях Кримінального процесуального кодексу і Кримінального кодексу це був, в принципі, державний переворот і повалення конституційної влади, якщо так розбиратися. Тоді ще влада, яка прийшла до корита, влада Порошенка, дуже швидко встановила запобіжники проти того, щоб проти них не скористалися тими методами, якими вони скористалися проти Януковича. І давайте згадаємо, що в 2014-му, з 2014-го, 2015-му і 2016-му році були внесені певні поправки до певних статті Кримінального кодексу України. А саме в такій статті, як 109, 112 і решта перелік таких статей, які унеможливили для людини інший запобіжний захід, крім як тримання під вартою. Що, в принципі, є порушенням прав людини і конвенції з прав людини європейської, яку ж ця ж влада підписувала і декларує європейський шлях. Це вже стало свавіллям і наругою над людиною. Тому що якщо розбиратися в нашій справі, а ви, я розумію, слава Богу, її дивилися, то при тому, що немає ні матеріального потерпілих, ні потерпілих, ні жертв, ні матеріальних якихось збитків, людей позбавили волі вже на рік. Ніхто не хоче в цьому розбиратися, ніхто не хотів в цьому розбиратися. Тому що, як правильно сказав адвокат Рибін Валентин, 31-ше протікло. До 31-го ніхто не хотів розбиратися. Тепер я сподіваюся, що почнуть розбиратися. Тепер я сподіваюся, що і Конституційний суд врешті-решт винесе те рішення, яке вже давно лежить в нього на розгляді, стосовно 176-ї статті, які повинні внести поправку, що не може людина виключно обмежуватися волею. І повинні бути інші запобіжні заходи. І тепер останнє. Я не знаю, як, хоч ви з адвокатами вели дискусію на цю тему, стосовно вашого рішення. Чи не буде воно дублювати рішення або, скажімо, суперечити рішенні уже Київського апеляційного суду, який Верховний суд не скасував? Якщо не буде, то тоді, напевно, так і має бути. Якщо буде, то у нас вийде так, що у нас є два рішення апеляційного суду міста Київського, і всі вони будуть говорити про щось різне. Один нас буде відправляти до Верховного суду, інший нас буде, я не знаю, яке рішення винесете ви. З іншого боку, вирішувати вам. Не бачу сенсу направляти до Верховного суду, а може, як ви вирішите, хто повинен це вирішувати. Але однозначно ця справа повинна розглядатися в Києві, так як злочин, який інкримінує це Київ. І однозначно це Печерський суд, іншого немає. Який там найближчий, якому є можливість скласти, скільки разів ми ще будемо гратися цей пінг-понг з прокурорами, з суддями, з усією судовою системою, все буде залежати від того, який дзвіночок прозвенить 21-го числа.
а про дзвоник він все одно в нашу користь, тому що президенту Порошенку капут, і будемо ми врешті-решт вільною, незалежною і справедливою Україною. З вільними судами, з вільними прокурорами, які мають право на чесне, справедливе правосуддя. Дякую. Молодець!